Ми будемо приймати людей по наших філіях. Філія є, яка сьогодні на Інститутській 18, Перемоги 10Б, є прозорий офіс сьогодні, Шевченка 99, ну і Проскурівського підпілля 32, де можуть сюди звернутися і здати копії паспорта, ідентифікаційного коду, пенсійного посвідчення і посвідчення по інвалідності. Ну, звичайно, той, хто не може прийти, ми вийдемо на дом і оформимо ці документи, які необхідні нам. Рішення ще по перевезенню не прийнято, електронного квитка ще немає, це ще буде за місяць, за два.